Оскільки у нас усі примітиви являють собою об'єкти, зробимо декілька з цих елементів. Зробимо ці елементи різнокольоровими, надамо ось такі заливочки. Та подивимось, як з ними можливо буде працювати, як взагалі наші об'єкти мають змогу між собою взаємодіяти. Ось така композиція, нехай у нас буде. Я цю композицію декілька разів продублюю та встановлю ще ось так, щоб всі елементи, мабуть, щоб вони вміщалися. Ми їх трохи відмасштабуємо. Так. Яким чином працює інструментарій взаємодії об'єктів в Corel-і? Ну, по-перше, нам потрібно буде уважно слідкувати за панель властивості або панель атрибутів під час праці з цим інструментарієм. Я вам нагадаю базові принципи взаємодії. Коли у нас існує один окремий об'єкт, під час огляду на панель властивостей ви бачите можливості по налаштовуванню самого цього об'єкту. Ну, по-перше, ми маємо змогу його масштабувати відповідним чином. Якщо ви клацнете один раз мишею, активується режим трансформації, тобто це викривлення, обертання, зміна точки обертання та таке інше. Ну і що відбувається, коли у нас декілька об'єктів будуть виділені? У нас змінюється панель властивостей на панель взаємодії пов'язаних об'єктів. І ми ось тут бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім варіантів праці цієї панелі, тобто 7 операцій, які можливо розробляти. Перша операція. Ми виділили декілька об'єктів, ви бачите, ми їх таким чином подобрали, що їх більше, ніж 2-3. При натисканні на першу кнопку у нас відбувається взаємодія об'єктів, об'єднання. Це операція об'єднання. Результат залежить в даному випадку від того об'єкта, який знаходиться на задньому плані. Тобто колір зафарбування береться з заднього плану. Це перша операція, яку ми розглянули. Операція додавання. Я, мабуть, це теж колір трохи зміню для того, щоб було якось трохи красивіше у нас. Наступна операція. Операція віднімання. Що буде утворюватись під час використання? Наш нижній об'єкт, з нього будуть видалятись форми верхніх попередніх об'єктів. Ось таким чином тільки нижній об'єкт, що там знаходиться, у нас буде змінено. Перші два об'єкти, ви бачите, залишилися такі, які були. Далі, третя операція пересічення об'єктів. У нас буде утворена на вагометрії.
І всі об'єкти, які у цій взаємодії були задіяні, вони були не тронуті. Було зроблено новий елемент, який склався на перетині між цими трьома об'єктами. Ось таким чином. Четвертий варіант взаємодії – це подгонка. Використовуючи цей елемент, ми отримуємо теж щось на кшталт праці із відніманням, але ви бачите, що у нас було задіяно декілька елементів. Тобто два нижніх елемента вже змінили форму під час цього так званого спрощення. Ось ми отримали такі варіанти. А після спрощення у нас з вами йде команда переднє мінус заднє. Тобто воно подіяло навпаки. Ну, я трохи, мабуть, зміню з таким чином ці об'єкти, щоб форма була більш якась вдала. Наступний варіант заднє мінус переднє. Бачите, що об'єкти взаємодії взагалі були видалені. І у нас з вами існує команда, яка має назву «Створити границю». Команда «Створити границю» вона не змінює об'єкти, але на підставі форми, які утворюють ось ці наші елементи, утворюють свою власну форму, ми її згодом можемо якось там використовувати та таке інше. А отже, ми переглянули можливості по взаємодії, але у нас є дві команди об'єднання. А ось ці елементи використовуються, коли у вас є стандартний примітив або деякі примітиви, операції, з якими ви бажаєте проводити. Команда ося, раніше вона мала назву зварювання, використовується для того, щоб поєднувати контури між собою. Це трохи згодом ми передивимось. Як цій командою користуватись. Раніше вона мала назву комбінування, комбайн на англійській мові. Але під час перекладів у нас з'явилося в деяких версіях дві команди об'єднання. Ну, тут їх хоч переклали трохи інакше. Об'єднання та якесь там злиття. Отже, взаємодія об'єктів ми потрошки розглянули. Тобто, завдяки цим командам ви розумієте, що важливо, що на передньому плані, що на задньому плані, та таке інше. Для того, щоб міняти об'єкти з переднього плану на заднього плану, у нас існує в правій кнопці упорядкування і є відповідні гарячі клавіші. Назад, наперед, Ctrl та Shift. Ctrl рухається по одній, Shift рухається на самий нижній або на самий верхній елемент. Запригує наші об'єкти. Ось таким чином можливо користуватись цими усіма гарячими клавішами та рухатись відповідно за цими елементами. По взаємодії ми трошки поговорили, і далі ми будемо використовувати ці методи взаємодії для того, щоб утворити
деякі зображення. Ну, по-перше, що ми будемо виробляти? Ми з вами подивимось, яким чином можливо створювати псевдо-тривимірні об'єкти. Наприклад, ось ми затискаємо клавішу К і створили ось такий кубик. Ми його декілька разів продублюємо та інструментом переміщення встановимо у ось такі позиції. Беремось за кути та встановлюємо відповідним чином. У нас повинні бути активовані об'єктні прив'язки. Ми вже бачили, де вони налаштовуються, ці об'єктні прив'язки. Бачили, які вони існують. Отже, я вам демонструю метод ось такого згибу. Ну, можливо, спочатку ми трохи змінимо розмір цього об'єкту та утворюємо ось такі елементи. Тобто ми спробуємо зробити кубик. Якщо він не дуже вдало у нас отримується, є можливість скористатись командою, яка має назву, я її щось тут не бачу, десь вона не вмістилася, ось, перетворити до кривих Ctrl-Q. Після того, як ви перетворили до кривих, цей елемент вже в нас не прямокутник, а звичайний графічний елемент, який можливо редагувати за вузлами інструментом редагування форми. А отже, ми знаємо, яке у нас є заливання. Я оберу ось тут градієнтне заливання для того, щоб ми з вами отримали ось такі цікаві форми. Тобто цей елемент, він схож на тривимірний куб. Це перше наше завдання, ми його згрупуємо. Ctrl-G або контекстне меню. Далі ми з вами ще трохи порухаємось, подивимось, як можливо редагувати стандартні геометричні об'єкти. На прикладі створення якоїсь квітки. Ну, для квітки ми створимо пропорційний з зажатою кнопкою Ctrl ось такий елемент. Та далі розробимо ще ось цього елементу ми створимо, наприклад, лепесток. Натискаємо Ctrl-Q для того, щоб розрушити цю геометрію, і далі подвійним клацанням додамо додаткові опорні точки. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Надамо заливання, та далі нам потрібно буде відцентрувати цей об'єкт. Для того, щоб його відцентрувати, ми теж маємо змогу виділити два елементи. Коли виділено два або більше кількість елементів, у нас з'являється не тільки можливість взаємодіяти між ними, а й ось така кнопка, яка дозволяє відкрити палітру вирівнювання та розподілу нашого об'єкту. Отже, як вона працює? Ми, наприклад, якось ось таким чином встановимо ці два елемента та далі відцентруємо за горизонталлю. Тут ви бачите стандартні методи, завдяки котрим можливо проводити вирівнювання об'єктів. Ну, розглянемо, яким чином можливо вирівнювати об'єкти. Створимо декілька цих об'єктів. Розробимо декілька копій елементів там. Нехай вони якось там рухаються. Трохи згодом ми подивимось, як можливо впорядковувати безліч цих елементів.
я прогорну на 90 градусів та все це ось тут оставлю. А отже, у нас, якщо це об'єкти, що мають різну форму, трошки ми це теж змінимо. Між ними можливо вирівнювати ці об'єкти за лівому краю, за центром, а за правому краю, та можливо вирівнювати поверху. Якщо ви вирівнюєте поверху, ви побачите, що це працює дуже гарно. По поверхній частині, по нижній частині і за серединою. Тобто стандартні методи вирівнювання. Приблизно такі самі ви бачили у фотошопі, у звичайних графічних редакторах методи вирівнювання однакові. Далі, якщо у нас якийсь творчий розбрат, у нас є можливість вирівнювати обрані об'єкти за деякими параметрами. За умовченням об'єкти вирівнюються між простором друг відносно другу. Можливо перемикнутись до краєв, тоді будуть використовуватись під час вирівнювання саме наші края аркуша. Далі можливо за центром документу вирівнюватись, за сіткою, яку ми зараз не бачимо, бо вона вімкнута, та за допомогою вказаної точки якоїсь. В точку можливо під час вирівнювання ось тут координатами задати. Наприклад, точка ось ця, нехай там буде, і вирівнювання відносно іншого об'єкту таким чином може бути зроблено. Отже, ще раз пройдемось. Вирівнювання за зоною об'єктів, вирівнювання за межами аркушу, за центром сторінки, за сіткою та за вказаною точкою. Далі. Інколи нам потрібно буде розташовувати, ну ось тут у нас неоднакові проміжки, а необхідно ці елементи розташувати, наприклад, на однакові довжини друг відносно другу. А для того, щоб на однаковій довжині або взагалі якийсь відступ задавати, нам потрібна вкладинка, яка має назву розподіл. І ось у нас існує теж три варіанти. Нас зараз цікавить можливість розмежування за ось цією вказаною зоною. І ми, наприклад, розподілимо між центральними точками по горизонталі. Ось таким чином. Бачите? Тут вказано, що саме за центральними точками відбувся розподіл. Можливо, за крайніми лівими точками, за крайніми правими точками, за горизонталю та таке інше. Також це був розподіл за горизонталю. Іноді нам потрібно те ж саме виробляти, наприклад, і за вертикаллю. Ось у нас ці елементи. Ми їх завісю, наприклад, відцентруємо, а далі ось таким чином однакові осередки між ними встановимо. Подивимось, як буде працювати, якщо будемо розповсюджувати протягом сторінки. Теж дуже гарно працює автоматично. Та також можливо вказати якийсь інтервал між цими елементами та його встановити. Ну, взагалі тут інтервал якийсь недостатній був. Обрана ось, наприклад, 10 мм, це за відповідною цифрою довжини, яку ви власноруч туди додали. Отже, ми трошки розглянули, як використовувати ще і інструментарій вирівнювання та розподілу об'єктів.
Отже, у нас існує два об'єкти, ми їх друг відносно друга вирівняли, а далі нам потрібно буде продублювати для того, щоб отримати цю квітку, цей об'єкт. Правою кнопкою, тобто лівою кнопкою клацаємо, переходимо до режиму трансформації і встановлюємо наш центр оберту до центру нашого этого самого, до центру нашого кола. Так, після цього ви маєте змогу вже обертатись навколо цього елементу, але нам потрібно продублювати. Для того, щоб продублювати, ми з вами ще раз звернемось до інструментарія. Є вікна, які регулюють можливості по налаштуванню, не бачу, перетворення у нас, а ось, перетворення, кнопка F7. Вона відкриває, ну вже відкрита, це палітра перетворень. Як вона працює за умовченням? У нас є 5 вкладинок, які дозволяють нам робити копії, наприклад, розташування із відокремленням, наприклад, на 30 мм. Кількість копій 7 була обрана за вісю. За вісю X. Так, чомусь. Або те саме і за вісю X, і за вісю Y. Тоді у нас ось таким чином воно буде дублюватися. Але нас зацікавило не це, нас зацікавила можливість задавати кут оберту. Ну, нехай буде у нас 16 копій з кутом 15 градусів. Застосовуємо, не вистачило копій, ну нехай 32 буде. Ось таким чином ми одразу отримуємо можливість створити ось таку нашу квіточку. Я це теж виділю та згрупую, щоб воно у нас не роз'їжджалося. Отже, сьогодні ми дізнались ще дуже потрібну гарячу клавішу. Це клавіша угрупування. Створення групи. Є дія, що повертає в зворотньому напрямку це. Ungroup команда. Отже, ми трошечки тут занотатували собі ці клавіші Ctrl-U і вже можливо розтягувати ці елементи. Так, взаємодію та з розподілом ми трохи подивились. Далі будемо йти по нашій лабораторній. Після того, як ми створили квітку та кубик, у нас ми теж підпишемо, щоб не забути. Ми будемо далі розробляти такі якісь дизайнерські окуляри. Отже, на під час розробки цієї роботи ми ще будемо наші навички редагування об'єктів поліпшувати. Отже, спочатку ми розробимо прості окуляри. Форма оправ нехай буде якась ось така округла. Отже, у нас є заливання нашим фірменним кольором. Я здублюю та зменшу. Це у нас нехай буде скло наших окулярів.
ми скористаємось командою командами вирівнювання для того, щоб відцентрувати ці об'єкти. Можливо відцентрувати, а можливо, якщо ми бажаємо розробити якийсь інакший фасон окулярів, ми зробимо ось таким чином. А ми будемо розробляти так, щоб були прозорі скло, щоб скло було прозоре. Отже, ми оберемо та виріжемо цей елемент один від одного. Ось таким чином є отвір. Далі ми скористаємось першим ефектом, з котрим ми познайомимося, це ефект прозорості. Беремо прозорість, вона як градієнт додається, я її налаштовувати взагалі не буду. Як встановилося, так і встановилося. З градієнтами працювати взагалі-то ви маєте, вмієте. А ось дивитесь, у нас завдяки цієї прозорості деяка частина окулярів має можливість цю прозорість користуватись. Ну, я трохи збільшу прозорість, бо погано було бачно в таких окулярах. Отже, скло ми зробили. Далі цей елемент ми згрупуємо комбінацією клавіш Ctrl-G. Далі Ctrl Duplicate здублювали та відразили за дзеркалом горизонтально. А ми встановимо ці два елемента, вирівнюючи їх за верхньою межою. Ось таким чином. А далі ми розробимо переносицю якусь, ну нехай вона буде щось на кшталт ось такого. Ми її перетворимо до кривих Ctrl-Q та, скористовуючи інструмент ось цей другий форма, оберемо усі чотири елемента та натиснемо ось цю кнопку, які наші кутові опорні точки перетворюють до радіальних, тоді, можливо, буде утворювати ось такі криволінійні сегменти. Та покладемо Ctrl або Shift Page Down на задній план цей елемент. А далі для цих окулярів ми розробимо дужки, наприклад, якийсь ось такий, та ще додамо ось таку штуку. Оберемо ці два елемента та об'єднаємо. Або оберемо навпаки ці два елемента та об'єднаємо. Тобто, ви бачите, що є деяка різниця між тим, який елемент було обрано першим під час додаття. Заливка з того елементу і буде додаватись до фінальної нашої фігури. Shift Page Down кладемо на задній план, або це у нас права кнопка, а порядок на задній план. Ми з вами спотворимо ці окуляри, наприклад, ось таким чином. Або можливо встановити точку обертання ось туди, для того, щоб отримати ось таку форму. Далі ми Ctrl Duplicate цього елементу і отримали ось такі окуляри. Окуляри номер 1, Ctrl-G, згрупували, отримали, подивились, все працює, все гаразд. Далі ми розробимо ще один варіант цих окулярів, але ми його будемо розробляти, використовуючи інструмент ось такий. Це інструмент, а не інструмент, пробачте, а фігура, а вже ж прямокутник. Ctrl-Q перевели до кривих, або правою кнопкою перевести до кривих. Далі ми будемо подвійним клацанням надавати додаткові опорні точки. Цей інструмент подвійним клацанням додає опорні точки. Якщо опорні точки у вас яких зайві, він так само подвійним клацанням їх видаляє. Це дуже зручно. Наприклад, в тому ж Photoshop у нас окремий інструмент для додаття, окремий інструмент для видалення. Це зручніше. Далі ми виділимо всі ці точки, перетворимо їх на криві, щоб теж розробляти ось тут деякі дивні форми до наших оправок. Ну, нехай ось так виглядає форма
І ми, наприклад, тут налаштуємо інший тип заливки. Заливання нехай буде якесь текстурне. Я зменшу 10 разів цю текстуру, щоб ну, взагалі ця текстура відображалась. Продублюю цю штуку, зменшу це скло, буде, надам кольору якогось ось такого, наприклад. А ми з вами потім відкриємо панель відцентрувань та відцентруємо. За потреби, а ми з вами можемо теж трохи посунути, щоб більш цікаву форму отримав наші окуляри. Порізали, надали ось сюди відомим вам методом вже цю прозорість якусь, ну нехай вона буде таке радіальна, щоб чомусь там відрізнялась. Згрупуємо Ctrl-G, здублюємо Ctrl-D, відразимо дзеркально, вирівнюємо за центрами або за верхньою частиною, розробимо дужку, заливку, заливання ми з вами це ж отримаємо приблизно якесь таке, нехай буде трохи інакше, зменшимо його масштаб. Ctrl-Q для перетворень, виділили, погнули контур прямої, кривою та встановили Shift Page Down на задню частину. Ось таким чином. Далі можливо утворити так само наші проушини, об'єднати одразу ці елементи. Я щось не те натиснув, як завжди. Надати заливання. Ну, нехай воно буде якесь ось таке. Трохи спотворимо та трохи зігнемо. Та на задній план цей елемент додамо. А тут ми, наприклад, віддзеркалюємо, щоб ця форма чимось відрізнялась від нашого попередника. Згрупуємо ці об'єкти, подивимось, чи працюють окуляри. Окуляри працюють, якийсь легенький є колір. Отже, ми виконали два елемента. І останній елемент, який ми з вами потрохи наближаємось до команди, до нашої лабораторної по відтворенню логотипів, нехай буде у нас з вами утворення логотипу. А не якогось там абстрактного логотипу, а відомого нам з вами. Наприклад, стандартний логотип Андроїду. Ми його з Гугла себе ось тут добудемо і перед очима будемо тримати, щоб його розробити. По-перше, у нас з вами існує голова цього елементу. Можливо скористатись, використовуючи коло або сферичну форму, елептичну форму ми оберемо. Далі у нас існує ось тут можливість задати кут 180 градусів, наприклад. Я власноруч це задав, щоб прискорити наш з вами якийсь процес. Форма зроблена, поки що ми її далі не будемо за собою нікуди тягти. Зробимо тіло для нашого ось цього хворожка. Далі, у нас знизу існують скруглення, тобто це у нас 10 міліметрів, мабуть, забагато, 5, да? Десь нижні елементи ми скруглимо ось таким чином.
Та я скористаюсь дублем цього елементу, щоб не відтворювати новий для ніг елемент. Зробимо відповідним чином. Та ви побачите, під час цих спотворень у нас взагалі-то змінилось знизу також і скруглення. Нехай це забагато, десь по 2 буде достатньо. Далі ми цей елемент продублюємо, встановимо його на потрібному місці. Ці елементи ми вже ж вирівнюємо ось таким чином. Далі, потрібно буде розташувати трохи згодом. Так, і я з цього самого елемента зроблю навіть руки. Щоб прискорити наш процес, зробимо скруглення за усіх боків по 2. Якщо я не помиляюсь, приблизно. Можна трохи... Так, перебільшив я. Ага. Так, ось таким чином ми цей об'єкт розташуємо тут. Так, а цей об'єкт, на жаль, сплюндрувався під час дублювання. Цей об'єкт розташуємо тут. Взагалі-то, ось цей елемент, оскільки це має бути єдиний контур, мабуть, ми так його і зробимо, як єдиний контур. Останні елементи – це не єдиний контур, але ось це можливо за верхньою частиною вирівняти. Це ми посадимо ось сюди. І згори у нас існує 2 рожки. Рожки. Розробимо наші рожки та оберемо для них ось такий скруглений контур. Так, мабуть, цього буде достатньо. Ми з вами що будемо робити? Прогорнемо на відповідний невеликий кут та встановимо його кудись ось сюди. Далі ми це продублюємо, віддзеркалимо, встановимо на відповідному довжині. Можливо, ще це відцентрувати, всі ці 3 елемента, щоб потім у нас був симетричний об'єкт наш. Ну, я цього робити не буду, у нас він буде трохи косоватий. Ці елементи теж можна об'єднати. Отримали ось такого андроїда. Далі ми цю річ зафарбуємо відповідним кольором. І додамо туди очі. Зафарбовані білим кольором без обведення. Так, ось наш елемент. А ось наш логотип. Він у нас авторський, так би мовити. Задамо його, наприклад, обведення трохи інакшого кольору, ніж було у оригіналі. Ви маєте змогу ось побачити наш розробний логотип. Ми його вже ж групуємо комбінацією клавіші Ctrl-G, отримавши відповідного зображення. Якщо ви побачите, які бувають логотипи цього андроїда, його там безліч
різноманітних елементів існує, наприклад, це теж розробка в векторному пакеті цих логотипів. Векторний пакет насамперед існує для розробки логотипів та форматування інформації. Найбільше інструментарій додан саме до цього до векторних пакетів. Отже, наша лабораторна підходить до кінця. Я вам дякую за увагу.